вибори в Молдові та Америці. Як їх результати можуть вплинути на ситуацію в Україні? Про це та не тільки говоримо в програмі «Актуальне інтерв'ю» з Валерієм Коровієм, головою громадського об'єднання «Ми, вінничани», доктором економічних наук. Пане Валерію, мої вітання. Вітання. Та перш ніж перейти до теми виборів у Молдові та Америці, хочеться розпочати нашу розмову із Вінницької області. Ви, як голова Вінницької ОДА, прийняли Вінниччину саме на початку Великої війни. Ви добре знаєте, що таке мобілізація, що таке оборонні заходи, що таке виклики соціальні та економічні для країни та нашого регіону, зокрема. Які б досягнення ви відзначили, і як змінилася Вінницька область за оці 10 років, і які прогалини за ці 10 років залишилися? Дуже таке змістовне запитання. Хотілося б дати змістовну відповідь, але якщо так перегорнути сторінки, події 2014-2015 року, то в значній мірі досить була подібна ситуація. Це та сама мобілізація, це досить непроста ситуація в енергетичному секторі, тому що дійсно там область в значній частині була би світла, власне, як такою. А це дуже непроста ситуація в аграрному секторі, тому що в силу певного ряду причин чомусь так сталося, що дуже багато було нарікань на діяльність органів місцевої виконавчої влади, яка була, по суті, як вмонтовано процес перерозподільчих процесів в сфері аграрного бізнесу, зокрема, земельних правовідносин. Це дуже непроста ситуація в економічному секторі, тому що, по пам'яті, можу вам сказати, що біля 40% продукції, яка експортувалася з Вінницької області, вона була зорієнтована на ринки Росії. З огляду на це зупинилась велика частина підприємств. І дуже непроста у нас була ситуація суспільно-політична. І вона відбирала дуже багато сил і зусиль. Ми пам'ятаємо, 6 грудня 2014 року був так званий другий штурм Вінницької обласної ради, яка фактично так збудоражила тут політичну спільноту місцеву і так далі, тому подібне. Тому виклики були в певній мірі достатньо подібні, але, як на мене, завдання, яке ми тоді перед собою ставили, полягало в тому, щоб дати людям надію, дати людям впевненість. До речі, одним із перших таких кроків воно полягало в тому, що я просто дав доручення, ми підсвітили об'їзні мости, і в'їзди, і виїзди з міста Вінниці, і дали світло. І ви знаєте, це настільки дало позитивний такий поштовх емоційного характеру. І я дуже добре це, власне, запам'ятав. Разом з тим, нам вдалося сформувати управлінську команду. Це дуже-дуже-дуже важливо, яка була націлена на результат. Причому виходили з позиції того, що ми крок за кроком формували такі своєрідні точки потенційного зростання, яка б давала можливість отримувати позитивний результат. І з огляду на те, як розвивалась Вінницька область наступних 5 років, то по всіх рейтингах Вінницької області, як в питаннях інвестиційної діяльності, промислової діяльності, в сфері аграрного бізнесу, вона була лідером. Причому це визнавали рейтингові агентства, такі, наприклад, як USAID, які мали відношення до Світового банку. Тобто це незалежні агенції. Я принаймні дуже пишаюся, власне, тим, що ми одні з перших апробували і отримали позитивний результат від реалізації програми так званого сімейного лікаря. Ми почали реалізовувати проєкт, який називається «Нова українська школа», і ввели більше п'яти нових шкіл в Вінницькій області. До часу незалежності стільки за один період були не вводили. Дуже позитивно, що ми створили певні такі конкурентні середовища в сфері аграрного бізнесу, і нам повірив аграрний бізнес. І Вінниччина фактично такою стала площадкою для інноваційної, інвестиційної діяльності в сфері аграрного бізнесу. Нам вдалося
залучити досить потужні інвестиції. Наприклад, та ж сама компанія МХП, яка створила другий етап проекту, яка створила 8,5 тисяч робочих місць. В місті Вінниці це індустріальний парк, зокрема компанія UBC Group, машинобудівне підприємство. Це була залучена американська компанія Delphi, де було створено 2,5 тисячі робочих місць. Тобто були зроблені певні такі кроки, і в певній мірі це був такий як позитивний результат. Але якщо ми зараз говоримо про сьогоднішню ситуацію, наскільки вона відрізняється від того, що була, і які, в принципі, виклики на сьогоднішній день є. Як позитив я можу віднести те, що ми тут сиділи в студії з вами 2 роки тому назад і говорили про те, що аграрії мають серйозні проблеми з бутом сільськогосподарської продукції. Так от, як позитив слід відзначити, що незважаючи на всі виклики є, все-таки аграрний бізнес виявився набагато стійкішим до тих умов, які є, і навіть і природні ті фактори, які були цього року, але дають таку велику впевненість в тому, що такий великий аграрний регіон, він має досить серйозне таке підґрунтя, економічне підґрунтя, яке буде створювати передумови для розвитку Вінницької області найближчу перспективу. Ми дуже часто зараз спілкуємося з представниками промислового бізнесу, і попри всі проблематики, пов'язані з енергетикою, ми бачимо, що підприємства нарощують потужності, більш то цілий ряд підприємств, вони диверсифікували своє виробництво, зокрема підприємства машинобудівної галузі, такі як ВАТ Браслав, ВАТ Калинівський машинобудівний завод, той же самий 45-й завод. Тобто ми зараз бачимо те, що підприємства через впровадження нових технологій рухаються вперед. Але разом з тим є цілий ряд проблем, які не можна не бачити. І можливо, ті такі прогалини, яким не вдалося зробити. Якщо ми говорили про позитивну практику так званого інституту сімейного лікаря, то, на превеликий жаль, цей процес зупинився, і рух подальшому поштовху вперед, наприклад, вторинної ланки, третинної ланки, вона зупинилась, і, по суті, фактично в галузі охорони здоров'я накопичилась велика маса проблем, і ми це бачимо, і вона накладає дуже великий відбиток, зокрема, на те, як люди відносяться до прийняття владних пропозицій. Зокрема, ця дискусія з цим СЕКами, які зараз є, тому що ми пробували цю систему реформувати з 2014-2015 році. Були прийняті відповідні рішення, але, на превеликий жаль, з 2012 року ситуація знову повернулася на ті круги, які, власне, були до цього, і ми зараз фактично пожинаємо ці плоди. Друге, що мене, в принципі, досить так серйозно так задіває, це те, що перші паростки реформи децентралізації, які були надзвичайно успішними, вони вперлись в те, що вже на фінішній прямій не були зроблені ті базові акценти, які б давали реформу довести до логічного завершення. Тобто не створено інститут префектів, який б формував би механізм стримування і противаг, фактично балансування інтересів як органів державної виконавчої влади, так і органів місцевого самоврядування. І, по суті, своїй це обумовлено те, що ми на сьогоднішній день фактично бачимо таку хаотичну систему регіонального управління. І це дуже боляче, тому що ми знаходимося в військовому стані, і правове неврегулювання ось такої системи комунікації обумовлює дуже часто, коли це компенсується якимось силовими діями за участю правоохоронних органів і так далі, що породжує елемент недовіри в взаємостосунках між державними інституціями і органами місцевого самоврядування. Тобто я глибоко переконаний, що ми просто визріли до необхідності створення і впровадження інституту префекта в Вінницькій області,
який би по великому рахунку збалансував би дуже багато таких речей, які на сьогоднішній день є дискусійними. Але я, попри все, відверто хочу сказати, дуже люблю Вінницьку область. Я бачу, наскільки оці люди в Вінницькій області, вони щирі, вони відверті. Попри всі проблематики, вони прагнуть рухатись вперед і розвивати власний регіон і власні громади. Сьогодні деякі представники органів місцевого самоврядування поставили розвиток громад на паузу, аргументуючи це тим, що під час повномасштабного вторгнення це не на часі. Однак є і інша думка, здебільшого самих громад, що якраз розвиток освіти, культури, прогрес самої особистості – це підсилення держави, її успіх, її безпека. Яка ваша думка з цього приводу? Насправді, ми зустрічаємося з такими випадками, і, на жаль, вони не поодинокі. Коли бажання щось робити стримується поведінкою тих чи інших людей, чиновників, які логіка в них така – поки війна, ми нічого не будемо робити, почекаємо, як воно буде. Ну, це неправильний підхід. А бажання і фінансова можливість громади? Справа в тому, що особливо перший рік війни дуже було таке інформаційному плані розповсюдження, коли органи місцевого самоврядування в нецільовому напрямку витрачають бюджетні кошти. Так? Тобто там, де можна їх легше списати, десь на тротуарну плитку, там щось зробити, якийсь кусок дороги, причому те, що можна було б зачекати, але разом з тим використати бюджетні кошти більш доцільно, які б торкалися безпосередньо проблематики розвитку територіальної громади в цілому. Я хочу вам сказати, психологія людини, вона дуже багатогранна. І ми побачили дійсно, що деякі люди просто закриваються вдома і вони ні до чого не прагнуть. Ні для кого ж немає секрету того, що багато чоловіків, зокрема по місту Вінниці, в силу причин, про які ми знаємо, от вони перебувають в квартирах і по великому рахунку щось перечікують. Так. Разом з тим ми побачили окрему категорію людей. Я їх взагалі вважаю як така, як краплинка світла, так, які перші, фактично з перших років, з перших місяців, днів війни, вони почали щось робити. Я, наприклад, вважаю, що у нас 99% жителів Вінницької області були волонтери, тому що кожен щось донатить, щось допомагає і так далі, тому подібне. Але разом з тим ми побачили окрему категорію людей, які прагнуть щось зробити. Вони там якісь квіточки вирощують. Ми були в погребищі, ми просто були вражені, коли зібралася група людей, дуже патріотично налаштованих, і вони в місцевості, яка називається там, де починається Рось, почали розчищати джерела. І потім навколо цієї тематики почали приходити діти, вони почали збиратись. І ви знаєте, це насправді от так створило такі великі роздуми, а як підтримати, власне, таких людей. До речі, ми в рамках громадського об'єднання, розуміючи це, реалізували дуже такий цікавий проект. Ми над ним довго думали, як його організувати, як його навіть назвати. Але назва говорить сама за себе, проект «Творить добро». І кому його оголосили, але на відміну від традиційних таких вже підходів по визначенню переможців, ми допустили до участі в конкурсі так звані ініціативні групи. Це неформалізовані групи людей, до 10 людей, які об'єднуються якоюсь метою. В них немає ніякої юридичної особи, ні розрахункового рахунку, але прагнуть, власне, щось зробити. І ви знаєте, ми побачили настільки вражаючий позитивний ефект і емоції, і тих людей, які цим живуть. От тут славне є село біля Вінниці, в Стрижівській громаді. Люди об'єдналися, почали розчищати. Там, де раніше був блокпост, вони поставили хрест.
вони це місце покрили квіточками, облагородили і так далі, тому подібне. Тут громада агрономічна, де раніше був кооператив, там садоводчий, але там була будівля, ці люди щось там почали збиратися, діточкам щось почали робити, ми підставили плече. Бачимо, підключилася селищна града агрономічно, з'явилася дитяча площадка. В тому ж самому погребищі люди об'єдналися, зробили великий мурал на горі, яка має дуже велику таку історичну цінність. Ми зараз просто спостерігаємо, коли дуже багато людей приїжджають по погребищі, і перше, куди вони їдуть, це безпосередньо до цього місця. Саме головне – це патріотичне виховання людей. В село Високому, тут недалеко, в Вапнярській громаді, там був такий стояв літак, і люди об'єдналися, і вони безпосередньо цей ан почали його формувати, і навколо нього хочуть зробити музей, як всі люди сходяться, як вони прагнуть до культури, цю місцевість і так далі. Бжільна, Теплицького району, зібралися, ми були в церкві, в православній церкві, і зайшли матері, подружжя, жінки загинувших воїнів. Кажуть, от дивіться, який в нас тут закинутий меморіальний комплекс, можна зробити для нас. Ми, знову ж таки, підтримали цю ініціативу, і дуже цікаво, що навколо цього дуже появилось багато таких ініціатив. Тут в Липовці така була історія, ми відкрили проект, називається «Липовецьке патіо». Ну, воно підкупило цю назву, коли почали так цікавитись, оказується, там будинок п'ятиповерховий, і вони ніяк не могли знайти спільну мову там з деякими жителями по наведенню благоустрою на цій території. І ми просто підставили плече, з людьми поспілкувалися, і зараз от відкриваємо і бачимо, як ця територія облагородилась. Знову ж таки, це не по великому рахунку, а через підтримку ініціативи таких людей туди залучається набагато більше кошти, і люди отримують таку велику позитивну емоцію, і ми бачимо, що виростають оці активні люди, які хочуть, власне, щось робити. Тут село Михайлівка, знову ж таки, біля церкви люди звернулися з пропозицією поставити дитячий майданчик. Ми ще й допомогли, ще й поставили батут. Слухайте, ну дуже цікаво. Тут ще й дві теми вирішуються, коли підтримуємо ініціативних людей, і батьки, мама має можливість бути в церкві, діти на батуті, або як мама прийшла до спортивної площадки з діточками, вона з цією діточкою за руки безпосередньо вона заходить і може поставити свічечку, помолитися Господу Богу. Тобто такі приклади є, вони дуже цікаві. І воно вселяє відповідний оптимізм. Тут принципово важливо усвідомлення того, що ми лише створюємо підґрунтя і формуємо мотивацію для тих людей, які б реалізували свою ініціативу. І таких людей потрібно шукати. В тому числі в такий непростий час. Тому що коли люди об'єднуються, вони виходять з тої такої штучного такого карткового будиночку, в якому вони собі створювали, і вони починають спілкуватися, обговорювати різну тематику, і це дає дуже позитивний ефект. Ще одне гостре питання для України та українців – релігія. У вересні Верховна Рада затвердила закон, який врегульовує діяльність церков, які потенційно пов'язані з країною-агресором. На вашу думку, як це вплине на розвиток ПЦУ саме у Вінницькій області, яка ще донедавна була лідером за кількістю храмів, які саме підпорядковуються Московському патріархату? Надзвичайно важливе питання, тому що воно безпосередньо впливає на суспільну політичну ситуацію, яку ми будемо мати в Вінницькій області принаймні через 9 місяців. Власне, сам закон, ви зверніть увагу на його назву, який називається «Закон України про захист
конституційного ладу в Україні щодо діяльності релігійних організацій, щодо захисту конституційного ладу. І закон дійсно вступає в дію, вступив в дію з 23 вересня, але його основне положення, саме важливо, те, що стосується так званих афілійованих осіб, які мають ознаки приналежності до Російської Православної Церкви, з 23 травня, тобто через 9 місяців. Чому це має дуже важливе значення? Тому що дуже важливо б дати невеличку історичну довідку Вінницькій області. А в Вінницькій області вже традиційно існувала і функціонує так звана парафія Української Православної Церкви, які в тій чи іншій мірі пов'язують з Московською Церквою, або Російською Православною Церквою. Хотіли би зазначити, що в Вінницькій області дійсно найбільша кількість була парафій, ніж по всій Україні. Тут є свої причини, пов'язані з тим, але я б не хотів би зараз на це акцентувати увагу, тому що це тема для великої дискусії. Разом з тим, в українській реалії були цілий ряд парафій, які мали відношення до Київського патріархату, і так звана автокефалія. Це невеликі, небагато церков, але так українська автокефальна церква. І в грудні 18-го року було створено Православну церкву України шляхом об'єднання. І на початку 19-го року вони отримали Томос. Томос від Вселенського патріархату – це фактично канонічний документ. Він не юридичний, він канонічний документ, який наділяє певними канонічними повноваженнями Православну церкву України. І з тої пори почалася історія формування Православної церкви України. Вона дуже йшла непросто, тому що вже тоді постало очевидно, що були вчинені цілий ряд дій. Ну, наприклад, як вам розкажу історію, як той же самий митрополит Агапіт Могилів-Подільський і Шаргородський їхав на форум, він був в готелі, він їхав на собор, і його фактично вночі викрали із готелю. Приїхав пан Новінський зі своїми телохранителями, і фактично його витягнули з цього священнослужителя звідти. І те, що ми бачили, це такий дуже тиск був. Я дуже добре пам'ятаю, був головою адміністрації, як зібрались батюшки всієї області і кричали там відставку Кирилія. Хоча при великому рахунку я вже тоді так і так уходив, тому що мінялася влада. Але я про інше. Я, власне, про те, що я спілкуюся з цілою низкою людей, священнослужителями, з адвокатами, політиками. І ви знаєте, я звернув увагу, що з них ніхто не читав по суті своїй безпосередньо цей закон і з ним не знайомлений. Одного, кого я побачив, це був Ігор Селецький, який на той час очолював департамент з питань релігії обласної державної адміністрації. Але насправді ця норма закону, ну, проведена вона дуже рішуче буде впливати на цілу низку перебігу подій. Чому? Тому що в першому читанні була така норма, яка спонукала адміністраторів, я можу сказати, Української Православної Церкви, яка мала відношення до Московського патріархата, вийти і сказати, що ми позабирали все статуту, у нас немає нічого московського. Тому цей закон до нас ніякого відношення не має. Так от, в цьому законі, новому законі, визначено, внесено зміни в закон про віросповідання в Україні, яке чітко визначено 5 ознак, які можуть трактуватись наявність афілійованої особи. І наявність афілійованої особи – це не тільки викинути з Української Православної Церкви статуту, що ми вже не московські. Це полягає в тому, щоб в статуті Російської Православної Церкви також аналізується посилання, а в статуті Російської Православної Церкви чітко є ці окремий розділ по Українській Православної Церкви в Україні. Це норми церковного судочинства, які діють на ці канонічні території УПЦ.
це норми, пов'язані з чисто канонічними процедурами, наприклад, право миру, да, де можна виготовляти миру. Це затвердження, затвердження настоятеля Української православної церкви України. Це ціла низка і інших канонічних і адміністративних чинників, які чітко дають ознаки по попаданню парафій Української православної церкви під афілійовані особи. Тобто, з огляду на це, ми маємо чітко усвідомлювати, що з 23 травня наступного року масово розпочнуться процедури по визнання недійсними парафій Української православної церкви в Україні. А в Вінницькій області це більше 500 парафій на сьогоднішній день, які мають статус юридичної особи, і біля 300 парафій, які без юридичного статусу. І так, на сьогоднішній день ми маємо тенденцію до істотного зростання парафій, які мають відношення до православної церкви в Україні. Вже біля 600, тобто більше. Але разом з тим церкви переходять, а священнослужителі в роздуму, в силу цілого ряду причин. Я не хотів би цю тему розвивати, чому вони так їдуть. Але процес йде, і священнослужителі теж переходять, особливо в сільські місцевості. Тому, чому я на це постійно наголошую увагу, тому що я бачу в окремих випадках загострення цієї ситуації. В нас це дуже може виникнути критична ситуація в самому місті Вінниці, в Тульчині, в Могилів-Подольську, там, де основна частина парафії має чітко визначені ознаки того, що мають відношення, як афілійовані особи до Російської Православної Церкви України. І користуючись нагодою, ми постійно звертаємо увагу активних громадян, священнослужителів, які на сьогоднішній день ще не прийняли рішення відносно переходу до Православної Церкви в Україні, органів місцевого самоврядування, депутатів, активних громадян, для того, щоб вони не робили вигляд, що нічого не відбувається. Більш того, вони повинні предметно змоделювати ситуацію, якщо сьогодні нічого не робити, по великому рахунку, до чого це по великому рахунку може привести і до погіршення суспільно-політичної ситуації. В одних випадках треба робити альтернативу, тобто надавати земельні ділянки, допомагати, щоб будувалися парафії Православної Церкви України, яка б в певній мірі нівелювала деякі протиріччя, які є. Тому що наслідками визнання так званої парафії, яка має відношення до Московського патріархату, буде призупинення їхньої діяльності. Більш того, в цьому законі в перехідних положеннях внесли зміни до адміністративно-процесуального кодексу, де чітко регламентована кількість відведеного терміну для розгляду справи в суді. Судом першої інстанції буде апеляційний суд адміністративний, а касаційна скарга і апеляція як буде розглядатися окремою палатою Верховного суду. І причому як в першому, так і в другому випадку цей термін не повинно перевищувати 30 днів. На відміну від того, що зараз є, наприклад, у нас тут є Вороновиця, де люди вже 5 років прийняли рішення перейти в Православну Церкву в Україні, але є судова тяганина, яка вже йде 5 років. І люди не можуть зайти в храм і в службу в невеличкому такому приміщенні, яким відведено в коридорах Палацу Можайського Вороновиця. Нормальна ситуація. Тобто, чому, і якщо така розмова є, і той, хто мене чує, я б хотів би так помірковано звернутися. Нам треба змоделювати ситуацію, яка, власне, буде. Тому що, якщо буде визнана парафія, яка має відношення, да, афілійованої особи до Російського патріархату, а вони там не збираються міняти
свій статут, так, то це може призвести до різкого загострення ситуації, тому що така діяльність на рівні конкретних будівель, вона просто буде незаконною. А якщо богослужіння буде проводитись, ну, зрозуміло, що це буде пряме порушення законодавства, і там наступає інша діяльність. Якщо ж і цього не буде зроблено, десь будуть збиратися там по окремих будівлях, ну, це швидше всього буде нам нагадувати ті події, коли ми мали там за радянських часів, коли протестантські церковні організації там об'єднувалися і якісь напівподпольно проводили богослужіння. У нас залишилось не так багато часу, але хочеться ще поговорити, власне, про вибори в Молдові і Америці. Але перед тим, у вінницьких ЗМІ було опубліковано ваше інтерв'ю щодо економічної ситуації всередині країни-агресора. Чи змінилася ситуація на сьогодні, тому що вона впливає на стан війни в Україні? І чи правда, що Росія хоче йти на перемовини щодо заморожування війни в Україні? Це одне дуже таке велике запитання, але насправді історія така, що якщо подивитися на війну, то вона насправді має два контексти – військово-економічні. І з чим це пов'язано? Іде великий процес підготовки до війни, накопичуються ресурси, людські ресурси, військові, навчання і так далі. Активна фаза війни, вона, як правило, йде 2-3 місяці. А потім йде процес, по суті, конкуренції економічних потенціалів. Якщо в українських реаліях ми маємо історію, коли нам дуже активно допомагають західні партнери, до речі, щоб ви розуміли, і подякували їм завжди, тому що така допомога вже оцінюється порядка 200 мільярдів доларів. Це величезна сума ресурсної підтримки, яка, по суті, дозволяє Україні триматися не тільки в військовому плані обороноздатності, а й в економічному плані, в бюджетному плані. І країна розвивається, країна живе. А коли ми говоримо про Російську Федерацію, ви знаєте, що правитель Росії, він хотів там бліцкрігом подолати Україну. Чому я завжди говорю, що насправді Україна вже перемогла? Тому що вона відстояла незалежність, завдячуючи нашим військовим, українському народу. Вона зберегла мову, вона зберегла державність, вона зберегла державні інституції. Ми дивимося в завтрашній день, попри всю біль, яка торкається кожного із нас. Разом з тим, історія з Росією. Те, що ми чуємо по російських каналах, особливо останнім часом, це такий пропагандистський блеф, який хочу показати про те, що вони от по великому рахунку на щось націлені. Разом з тим, я хочу вам зазначити, що в Російській Федерації на сьогоднішній день дуже чітко почали простежувати ситуацію, яка відома під назвою стагфляції. Починаючи з травня місяця, у них різко виросла інфляція. У них різко виросла кількість грошової маси, економіка в них перегріта. Він ще б розуміла, що в них грошова маса за 2,5 роки війни зросла з 50 трильйонів рублів до 120 трильйонів рублів. І ці кошти вони тиснуть на ринок. Вони пішли по шляху розвитку. Фактично в них економіка поділена на дві. Це те, що має відношення до військово-промислового комплексу і решта економіки. Коли вони кидають гроші в економіку військову, люди отримують заробітну плату, йдуть купувати товару, а там йде процес спаду, там товарів немає. І цей процес дуже простимулював різке зростання цін. І Центробанк Росії, він на протязі півроку різко почав обмежувати доступ до грошей решти економіки шляхом підвищення так званої ключової ставки. Що таке ключова ставка? Це та ставка, по якій він кредитує комерційні банки, а далі комерційні банки надають кредити. З одного боку, з другого боку, це та ставка, по якій центральний банк бере гроші на зберігання до себе від комерційних банків. Таким чином підтягуючи депозитну масу для того, щоб люди не йшли на споживчий ринок, щось не платили.
І щоб ви так розуміли, якщо в минулому році це було 7%, в цьому році вже 21%, і більш то розмови, власне, ведуться про те, що цей процес не зупиняється, і він тільки погіршується. І як людина, яка досить непогано володіє макроекономічними деякими питаннями, можу вам сказати, що із цього в них нічого доброго не вийде, тому що для того, щоб застабілізувати їм економіку, і вони це розуміють, дуже багато економістів, їм потрібно різко скоротити видатки на оборону. Тобто видатки, які вони зараз спрямовують на військовий сектор. А вони їх продовжують нарощувати. Навіть у проєкті цього бюджету вони збільшили видатки на 3 трильйона рублів до 16 трильйонів. Перед початком війни це було 2. А зараз 16, тобто в 18 разів. Але при тому, що вони істотно обмежують соціальні видатки, які зарплати вчителям, медикам, пенсіонерам і так далі, і тому подібне. І російська економіка, вона ходить в період, який відомий під назвою стагфляція. Що це таке? Це така економічна ситуація, при якій зростають ціни, при одночасному істотному скороченні суспільного виробництва. Ми це проходили в Радянському Союзі наприкінці 80-х років. Україна це проходила на початку 90-х років. Це дуже складна хвороба економічна, яка дуже важко лікується, тому що є її етапи. Для того, щоб дати її вилікувати, потрібно впроваджувати жорстку монетарну політику, дуже жорсткі бюджетні обмеження. А оскільки економіка розігріта, це тягне за собою кризу неплатежів. Криза неплатежів тягне масові банкрутства. Банкрутство тягне за собою звільнення великої кількості людей, тобто знецінення, заощадження людей і так далі, і тому подібне. І тому російська економіка дуже зараз близько підійшла до такої точки невороття. І насправді вони шукають можливості вийти, або, верніше так, призупинити бойові дії, перезавантажитись, дати можливість, щоб запрацювала решта секторів економіки. Але разом з тим вони дуже хочуть зняти санкції для того, щоб підзаробити знов грошей. Але ми повинні розуміти, що це економіка, але є політика. Так? І до тих порів, поки Путін буде керувати Росією, цілком очевидно, що ми будемо постійно мати певні міри загрози безпекового характеру. Тому це великий складний процес, і ми чудово розуміємо, що для того, щоб, навіть якщо гіпотетично ми вийшли на кордони 91-го року, але якщо не буде якихось домовленостей, все рівно будуть літати шахеди, ракети в одну і другу сторону. Тобто, в будь-якому випадку, об'єктивно, да, повинно бути якесь дипломатичне рішення. І тому дуже важливо, щоб ми відчували своє єднання з нашими партнерами Північно-Атлантичного альянсу, які по великому рахунку з нами грали б в однакову стратегічну гру. Тому нам треба набратися терпіння, вірити і вірити в Збройним силам, але разом чітко розуміти, що країна-агресор на сьогоднішній день війшла в етап, де тільки питання погіршення економічної ситуації, а відтак знедолення доходів їхніх громадян, тільки буде посилюватись, власне, як таке. Що стосується виборів у Молдові, ми бачимо, що Стандул перемогла, здебільшого за рахунок закордонних дільниць. Однак бачимо разом з тим, що існують у Молдові проросійські настрої. Наскільки вони можуть впливати на Придністров'я і на нашу Вінниччину, яка, власне, межує з Молдовою? Ну, я б більше дивився ширше, не стільки про Придністров'я, скільки на Молдову в цілому. Ну, по-перше, я думаю, що нам треба віддати належне президенту Молдови Майі Сандл для того, що вона зуміла
переломити ситуацію і виграти в другому турі раз. І те, що вона на референдумах, хай невеликим відривом, але все-таки в більшості своїй в Конституцію внесе положення про європейський вибір Республіка Молдова. Що б ми мали? Ми мали б дуже вкрай негативну ситуацію. Тому що Молдова нам дуже добре допомогла з початку війни, і вона нам продовжує допомагати. І в разі зміни політичного керівництва ми могли б спіткнутися з дуже погіршенням цієї ситуації. Тому це позитивний результат для України, наше вітання. І треба віддати належне, як вольовій людині, яка зуміла відстояти і показати позитивний результат. Разом з тим, на ваше питання, наскільки ця тенденція вона буде впливати на безпекову ситуацію, зокрема в Вінницькій області, слід зазначити, що в наступному році в Молдові будуть парламентські вибори. І вони в значній мірі будуть приблизно рухатись в такому самому напрямку. І тому керівництво Молдови, воно повинно зробити висновки із цих виборчих перегонів для того, щоб у відведений час не дати можливість проросійським силам сформувати більшість в парламенті Молдови. Чому так? У мене є своя думка. Я от нещодавно був в Ямполі. І що ви думаєте, їду в радіо, включаю FM і чую російське радіо. Ми вже відвикли від цього на російській мові і так далі. От там ці пісні, а і тут якраз новини. Пісні і раз новини. Про що це говорить про те? Це говорить про те, що по суті в Молдові не були здійснені заходи, конкретні заходи по боротьбі з російською пропагандою, яка виділяє великі фінансові ресурси для того, щоб дискредитувати, власне, демократію як таку. Демократія, як казав Черчилль, це погана система, але кращої неї ніхто не придумав. І я дуже бачу, наприклад, от зараз в Молдові, що демократія повинна захищатись. Оцей принцип лібералізму по відношенню до тоталітарних систем, вони не спрацьовують. І я думаю, що будуть зроблені висновки в питаннях наведення елементарного порядку, в питаннях діяльності пропагандистських організацій на території Молдови. Треба посилити цю роботу і не боятись, власне, це робити. Тому що розплата може бути дуже гіркою. Це те, що ми побачили, коли у нас виникало ДНР, ЛНР. Це всі загравання з так званим російським миром. До чого вони по великому рахунку приводять і до чого прагне Російська Федерація. І на завершення про вибори в Америці. Увага всього світу прикута до цього політичного процесу. Ваші прогнози, як результати можуть вплинути на ситуацію в Україні, якщо виграє республіканець Трамп, або ж якщо все ж таки виграє демократка Гарріс? Ну, в мене є глибоке переконання, і я хотів би звернутися до наших людей, телеглядачів, запевнити в тому, що відношення до України з точки зору підтримки не зміниться. Це моє глибоке переконання. Але питання буде торкатися форми надання такої підтримки. Тому що, якщо ми, ну, більшість українців, я зараз бачу, вони більше схиляються до підтримки Харріс, так? Я віце-президента Сполучених Штатів. Але разом з тим, в політичних колах дуже чітко виділяється непослідовність адміністрації Байдена, в якій вона працювала в частині підтримки України. Ну, наприклад, я можу сказати, що, наприклад, після відомих подій вересня, листопада 2022 року, коли наші війська після звільнення частини Харківської області, Херсонської області могли перейти на лівий берег Дніпра, і я не впевнений в тому, де вони зупинилися, але це був би дуже великий крок вперед. Але якраз адміністрація президента потім застерегла. Зокрема, там є такий пан Саліван, радник по безпеці,
які в силу якихось причин побоялися, знову ж таки, шантажу Росії по застосуванню тактичної ядерної зброї і, в суті, свої припинили підтримку озброєння, не дали можливість Україні реалізувати цей сценарій. А потім вже були всі ці розмови по контрнаступу, втрати великі і так далі, тому подібне. Дали можливість Росії перезавантажитись, наладити військову машину, провели мобілізацію і, по суті, ми маємо те, що маємо. Так? Тому я розраховую, що в разі перемоги, наприклад, Харріс, вона сформує нову адміністрацію і ця адміністрація буде системно продовжувати роботу, але дуже хотілося б, щоб це була рішуча підтримка, більш конкретна підтримка. І оскільки буде мінятися адміністрація, я чомусь переконаний в тому, що це якраз прийдуть ті люди, які на це зорієнтовані. Ми постійно чули висловлювання пана Трампа відносно там, зупинення війни, там, буквально на другий день, коли стане президентом. Ви знаєте, в політиці дуже багато, особливо виборчих кампаній, коли політики дуже багато говорять і щось обіцяють. Але якщо подивитись і так покласти руку на серце, то, наприклад, першу партію джавелінів і взагалі військового спорядження в Україні надала адміністрація Трампа в Україні, не Байден. Байден взагалі нічого не хотів передавати з військового обладнання. А саме Трамп і саме ці джавеліни відіграли дуже велику роль, коли ми зупиняли ці танкові колони з бронетехніки на підступах до Києва. Тому я би і в цій частині хотів би так, ну, так заспокоїти людей і сказати, що в будь-якому випадку президент Сполучених Штатів це хоч і велика посадова особа, але вона враховує загальні настрої в американському суспільстві, де більше 60% американців підтримують Україну. І ви бачите його останні зустрічі, як він бувся з президентом Зеленським, позитивної преси, позитивних відгуків. І тому, користуючись, ну, нам залишилось трішки почекати офіційних результатів, власне, цього голосування. Але я переконаний в тому, що Україна була, є і буде. Нам потрібно набратися оптимізму. Ми повинні вірити, ми повинні прагнути творити добро. І Господь Бог нам в цьому допоможе. Щиро в це віримо. Вам дякую за змістовну розмову. Ну, а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».